Щойно ви побачили кадри роботи безпілотника українського виробника. З його допомогою військові знищили склад боєприпасів до РСЗВ «Ураган». І саме два таких літальних апарата волонтери гуманітарного хабу «Житомир» сьогодні передали захисникам. Цей проєкт реалізовується разом з міською радою житомирською. І кошти і благодійників є, і донати різні. Ну, тут багато джерелів надходжень цих коштів. Така українська пташка – неоцінений вклад в нашу перемогу, кажуть військові. Саме такого безпілотника, зізнаються, їм не вистачає. Дуже велика поміч для нас, тому що багато, як завжди, не вистачає для розвідки, для всього. А це неоцінимий вклад в нашу перемогу. В першу чергу безпілотник виконуватиме розвідувальні функції. Та на якому конкретно напрямку з метою безпеки не розголошується. Це безпілотний літальний комплекс для аеророзвідки. І він приміняється як у цивільних, так і у військових цілях. Може літати у небі до 2 годин. Максимальна стеля – 2000 метрів. Максимальна швидкість – 108 кілометрів. І знімає він у 4К. І, ну, тобто, це дійсно там найтехнологічніше, що зараз можна там в Україні якби знайти і зробити. В складі БПАК поставляється захищений ноутбук, який є наземною станцією керування, а також комплекти антен. Військові кажуть, аби вміти керувати такою чи будь-якою іншою пташкою, проходять спеціальні курси. Кожні там 2-3 неділі, в залежності від курсу. Хлопці, які проходять, потім проходять екзамени, здають, щоб отримати сертифікат на керування апаратом. І багатьох хлопців є бажання займатися цією справою. Навіть якщо там стрілець, не стрілець, можемо відправляти на навчання. Якщо є бажання і вміння. Сьогодні військові отримали від гуманітарного хабу два безпілотника. Однак у співпраці з органами влади вже планують наступні кроки у підтримці наших Збройних сил. До прикладу, хочуть закупити автомобілі та ще декілька дронів. Ми вже замовили за кордоном декілька десятків дронів, які називаються «Мавік». У свою чергу, влада області запевняє, постійно моніторять ситуацію на фронті та потреби військових, а також тримають на контролі загрозу нападу з боку Білорусі. Тож завчасно виділяють кошти з бюджету на підтримку ЗСУ. Ми продовжуємо нарощувати наші оборонні заходи на кордоні нашої області. Щойно закінчилась нарада з військовими, де ми визначили теперішні основні потреби. Знову ж таки, зима на носі, нам потрібно наших військових не тільки захищати, а й утепляти. Тому також з обласного бюджету будуть кошти виділені і для військової зимової форми. Військові кажуть, на передову безпілотники відправляться вже найближчим часом. Тож нам невдовзі варто чекати гарних новин. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.